Донечці Вікторії 2 роки. Перше щеплення від кору дитині зробили, як і планувалося, коли їй виповнилося 1 рік. У батьків питання, чи будуть вони робити щеплення, навіть не виникало. Однак вони підходять до цього питання з усією відповідальністю. Раніше, так, раніше і проти туберкульозу боялись робити, як би було одно час. Але я все одно за прививки. Лише би тільки були вони якісними, був здоровий дитина і все було добре. Ну, от в годик ви не сумнівались, да? Ну, в качестві вакцини не сумнівались і, як би, да, зробили. Фахівці наголошують на тому, що це єдиний спосіб берегтися від цієї хвороби. Прививатися слід двічі в 1 та 6 років. Дорослі люди можуть щепитися до 30 років. Для цього їм потрібно лише звернутися за місцем проживання до сімейного лікаря на плановий огляд. У поліклініках щеплення роблять безкоштовно. І зараз у наявності є необхідна кількість вакцин. Вони навіть закуплені для медичних працівників, військових та інших верств, що перебувають у зоні ризику. Вакцина на сегодня в Украине используется одна. Это вакцина Приорикс, ее производит Бельгия. Эта вакцина есть и в бюджетных учреждениях, в городских поликлиниках ее можно использовать. Она есть и в коммерческих учреждениях, но на сегодня в коммерческих учреждениях, по сути, вакцины от кори практически нет. То есть на сегодня все, что есть для вакцинации, это вакцина, которая есть в бюджете. Качество вакцины достаточно хорошее. То есть это, по сути, лучшая вакцина из тех, что на сегодняшний день используется. І вакцинувати однозначно потрібно всіх дітей. Цього року у Харківській області зареєстровано більше 500 випадків захворювання на кір. З них майже 300 – це діти. У той час, коли у 2017 році всього 11 осіб, а у 2016 році жодного випадку не зафіксували. Останній епідеміологічний сплеск кору був у 2014 році. Те, що ми бачимо поки що сьогодні, це є такий, знаєте, передепідемічний поріг, бо насправді ніколи раніше, за останніх, от я проаналізував 5-6 років, такої кількості захворілих не було. Ніколи. І тому сьогодні захворюваність дуже величезна, і тому це пов'язано, ви знаєте, з чим. Це пов'язано з тим, що, по-перше, реклама, антиреклама прививок від кору. Кір, на відміну від грипу, ми забезпечені вакцинами повністю. Можна прививати діточок без проблем. За даними управління здоров'я облдержадміністрації, у Харківській області повинно було провакцинуватися 77 тисяч дітей. Натомість, за оперативними даними, на кінець року щеплення зробили лише 76%. Фахівець зазначає, що важливо не повторити ситуацію, яка склалася 5 років тому. Нагніталася істерія шкідливості щеплень. Це дуже небезпечна річ, і в цілому світі щеплення проводяться практично тотально тим континентом, який є. А в нас, скажімо, цією істерією скористалися, між іншим, на жаль, ті люди, які мали би відповідати за щеплення і за всі решта речі. Кажуть, бачите, люди ж не хочуть щепитися, ви ж самі пропагуєте відмову від щеплень. І це було, насправді це було. І якщо ми далі будемо йти по тому шляху, то ми будемо мати не 533 захворілих на кір, а будемо мати 1533. Головна спеціалістка відділу з медичної діяльності управління охорони здоров'я ХОДА Світлана Ковальова каже, що для того, аби не було епідемії, відсоток вакцинації повинен бути щонайменше 95%. Наразі кір найбільш розповсюджений в Івано-Франківській, Тернопільській та Закарпатській областях. За даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, на даний момент від кору померло 15 людей, з яких 11 осіб – це діти. В нашому регіоні таких випадків не було. Аліна Курвович, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості.